Всім привіт! Мене звати Іван Жаботинський, я приватний виконавець. Займаюсь примусовим виконанням в місті Києві. 6 травня 2023 року в законодавстві набули чинності важливі зміни. На що потрібно звернути увагу, я вам розкажу у цьому відео. Поїхали! Тож, 11 квітня 2023 року Верховна Рада України прийняла закон 3048. 6 травня цей закон набув чинність. Що змінилося? Перше. Вирішено проблему з виконавцями, які не працюють. Приватним виконавцям з окупованих територій або з територій, де ведуться активні бойові дії, дозволено переїхати в безпечний виконавчий округ. При цьому такі приватні виконавці разом із собою заберуть виконавчі провадження, які вже відкрили. Таким чином, фактично вирішено проблему щодо виконавців, які опинилися в зоні активних бойових дій або на окупованій території, але бажають працювати. Вони переїжджають в новий округ, завершують виконавчі провадження зі старого округу і приймають в роботу вже в нові виконавчі провадження. Далі. Приватні виконавці, у яких є на виконанні виконавчі документи, тепер зможуть зупинити свою діяльність. Для цього укладається договір про заміщення з іншим приватним виконавцем. Це для тих приватних виконавців, які з тих чи інших причин не можуть продовжувати свою діяльність, але не проти, щоб їх провадженнями займався хтось інший. Наприклад, проходять службу в Збройних силах України або поїхали за межі країни. Їм необхідно буде укласти договір про заміщення. Виконавці з окупованих територій, наприклад, з Луганської області, можуть укласти договір про заміщення з виконавцем з іншого округу. Ну і вирішено питання щодо виконавців, яким все байдуже, або ті, які просто не виходять на зв'язок. Щодо них Міністерство юстиції України буде проводити перевірку офісу, і якщо виконавець не працює, його діяльність буде зупинена. І Рада приватних виконавців України або Міністерство юстиції України визначить приватного виконавця, який буде його заміщувати. Це, можна сказати, примусове заміщення приватного виконавця. Його недолік, на мій погляд, в тому, що його не можна застосовувати до приватних виконавців з окупованих територій, оскільки Мін'юст не зможе провести там перевірку. Якщо в цілому говорити, то ці зміни дозволять розблокувати більшість виконавчих проваджень, які зависли. Друге. Змінюється підхід до блокування рахунків. Нагадаю, що фізичним особам з боргами до 100 тисяч гривень на період воєнного стану були розблоковані всі рахунки. Зараз підхід змінено. Всім фізичним особам, незалежно від суми боргу, встановлено мінімальну недоторканну суму в розмірі 2 мінімальних заробітних плат. Це 13 400 гривень. І ті боржники, які хочуть нею скористатися, повинні написати відповідну заяву виконавцю, в якій зазначити реквізити рахунку, які вони хочуть розблокувати. Виконавець протягом 2 днів виносить постанову про розблокування рахунків та надсилає її в банк. Якщо на боржника відкрито декілька виконавчих проваджень у різних державних або приватних виконавців, то той з виконавців, який перший розблокував рахунок, повідомляє інших колег. Це робиться для того, щоб боржник не розблокував по рахунку у кожного з виконавців. Таким чином, боржникам з боргами до 100 тисяч гривень були заблоковані рахунки. Зараз ми спостерігаємо велику кількість дзвінків від боржників, які не розуміють, що сталося. Тож, шановні боржники, для того, щоб знову розблокувати вам ваші рахунки, вам необхідно написати заяву виконавцю. Це також позитивна зміна. Підхід має бути один і той самий, незалежно від суми боргу. На мій погляд, мінімальну недоторканну суму необхідно запроваджувати не тільки на період дії воєнного стану, а й взагалі. Третє. Було дозволено стягувати кошти в межах виконавчих проваджень за вже відкритими виконавчими написами. Раніше, нагадаю, на період дії воєнного стану було заборонено примусове виконання будь-яких виконавчих написів. Віднедавна було заборонено просто відкривати виконавчі провадження за виконавчими написами. Тож найближчим часом можна очікувати активізацію роботи державних та приватних виконавців по вже відкритим виконавчим написам. Це правильно хоча б з юридичної точки зору, оскільки донедавна виконавчі написи знаходились в незрозумілому статусі.
З одного боку, їх не можна було виконувати, з іншого боку, підстав для закінчення виконавчого провадження або для зупинення не було. Що хочеш, те й роби. Це були три найбільш важливі зміни, про які я вам хотів розказати. На мій погляд, вони позитивні. Якщо ви з цим погоджуєтесь або ні, пишіть про це в коментарях до цього відео. Я читаю всі коментарі і готовий розгорнути з вами з цього приводу дискусію. Скоро знову зустрінемось, бережіть себе, бажаю перемоги!